лабораторна присвячена використанню плагінів у фірмі. Річ у тому, що праця UI UX-дизайнера у практичному вигляді полягає у тому, якщо ми розробляємо інтерфейс, додатку або веб-сайту, ми використовуємо стандартні елементи, які поспіль вже декілька років є у відомих трендах. Отже, орієнтуючись на тренди, наприклад, матеріал дизайну від Google, ми знаємо, що нам потрібно буде додавати відповідні іконки, відповідні шрифти та також відповідні елементи графічні. Ми будемо, якщо вручну це все робити, це дуже багато часу буде займати. Отже, ми скористаємось безкоштовними додатками у Figma, які можливо встановити. Але ви побачите, якщо відкриєте Figma, у панелі додатків, що є вже встановлені. Десь близько 8 додатків, плагінів вже є в наявності. Отже, подивимось. Відкриємо головне меню. Створимо новий документ. Натиснувши New Design File. Далі ми створимо назву. Наприклад, лабораторна робота 4. Та додамо тему лабораторної роботи, наприклад, плагіни. Далі ми створимо монтажну область, задамо їй розміри 1600 на 900 пікселів, перейменуємо назву монтажної області на ці розміри. Після цього відмасштабуємось колесиком мишки та, використовуючи зажати колеса миші, будемо панорамувати зображення на робочій області. Отже, створимо текстовий елемент та додамо текст «Лабораторна робота і скористування плагінами». Відцентруємо текстовий блок. Та, скористуючись правою панелі, задамо відповідні розміри висоти шрифту та за потреби інші параметри текстового блоку. Якщо нам потрібно побачити чи встановити плагіни, ми користуємось головному меню, подменю Plugins, і побачимо, що вже є декілька предустановлених плагінів, та знизу є дві кнопки Manage Plugin для налаштувань плагінів та Browse Plugin Community для встановлення та пошуку додаткових плагінів за темами. Отже, ми скористаємось додаванням нового плагіну, зайдя до сторінки Community. Ми побачимо декілька розділів згори та посередку пошукове поле. У поле пошуку ми додамо перший плагін, який будемо використовувати, це плагін Blob. Коли ви виповните пошук, ви побачите дуже багато елементів, але нам потрібні лише плагіни, а не усі документи, які містять цю назву. Отже, перемикаємось до плагінів і бачимо декілька плагінів, які відповідають пошуковому запросу. Перший плагін – це плагін, який створює плями, генеруючись на рандомній основі. Натискаємо справа «Install», автоматично встановлений плагін. З головного меню запускаємо плагін Blobs, або ви з контекстного меню правою клавішою миші можете знайти пункт Plugins, та усі ці елементи з головного меню присутні
у контекстного меню. Отже, відкриємо плагін Blobs, який генерує елементи, схожі на плями. Це генератор випадкових елементів. Ви маєте змогу за допомогою Complexity складність ускладнювати форму, і Unicus – другий перемикач, який додає різноманітні форми, генеруючись випадково. Отже, ви обираєте необхідну пляму, яка відповідає вашим уподобанням, або макету дизайну майбутнього вашого інтерфейсу, та встановлюєте. Можливо змінити кути, відмасштабувати та встановити у потрібному місці. Але ми бачимо, що цей елемент встановлений не в монтажну область, а отже ви маєте змогу за допомогою менеджера шарів змістити на монтажну область. Таким чином ви побачите, що цей елемент не виходить за межі монтажної області. Далі, наприклад, ми додамо фотографію та встановимо в якості фону цього елементу, цієї плями. А ми маємо змогу відреагувати деякі параметри нашої заливки цього елементу. Наприклад, ми маємо змогу редагувати у правій частині налаштувань «Fill заливка». Якщо відкриємо це вікно, ви побачите, що згори є перемикач оберту на 90 градусів. Якщо ви його натиснете, цей елемент, можливо, буде на 90 градусів обернути. Є можливість використовувати режими змішування та інші елементи, які ви бачите. Також при подвійному клацанні на цієї плями відкриється режим редагування плями в векторному редакторі. За відповідні опорні точки ви маєте можливість доредагувати контур та налаштувати видимість фотографії, яка використовується в якості заливки цього елементу. Також нам потрібно буде додати ще один плагін. Ми теж скористаємось пошуком у ком'юніті. Наступний наш плагін буде відповідати за встановлення унікальних зображень із бібліотеки безкоштовних зображень. Ці зображення ви маєте змогу встановлювати ваш дизайн та використовувати на комерційний або персональний розсуд свій. Це позначено в описі самого плагіну Unsplash. Тобто знаходимо цей плагін, інсталюємо його. Якщо він вже проінсталюван, там цей перемикач темний. Запускаємо цей плагін, і у каталогі безкоштовних зображень ви маєте змогу обрати потрібне та використовувати у дизайну. А вже ж ми маємо змогу додавати свої зображення, але швидше за все скористовуватись бібліотекою високоякісних зображень. Отже, для того, щоб втілити це зображення в якості заливки, вам потрібно обрати об'єкт.
Про це є невелике зауваження. Якщо ви на монтажну область цей об'єкт додаєте, назва монтажної області буде змінена на назву цього об'єкту з бібліотеки. Нам, як ви бачите, необхідно буде знов перейменувати монтажну область. Для того, щоб видалити заливку, нам достатньо на правій панелі властивостей знайти групу заливок та натиснути мінус. Або якщо потрібно додати, ми додаємо з використанням плюса та відповідним чином налаштовуємо заливки кольором або текстурою. Отже, створимо ще прямокутний елемент та, використовуючи плагін Unsplash, додамо у якості заливки, наприклад, можливо, іншу фотографію додати, не використовуючи плагін Unsplash за потреби. Також розглянемо наступний плагін, який створює макапи, так зване. Бібліотека макапів. На даний час є два плагіна. Макап Library Beta містить пристрої, на які ви маєте змогу додати свої власні зображення чи композиції, які ви налаштували на монтажній області. Отже, ви маєте змогу обрати пристрій. На даний час присутні мобільні пристрої, лаптопи, планшети. Наприклад, ось такий елемент. За допомогою перемикачів ви маєте змогу додати монтажну область, а також всі графічні елементи у цій монтажній області до цього елементу з допомогою інструменту CRUB встановити часть, яка буде відображатися на цьому пристрої. Та згори є три кнопки, які містять кольори. Знизу є можливість задати розмір встановлюваного макапа. Отже, обрали розміри та кольор та натиснули Paste in Canva, тобто встановити в монтажну область. Ось такий елемент, його можливо відмасштабувати та встановити у потрібне місце. Це сучасно. Це суттєво прискорює швидкість праці, якщо ви готові елементи додаєте прямо у фігмі. Отже, створимо прямокутник з заливкою в формі наступного зображення та, використовуючи плагін Макап, задамо ще один варіант, наприклад, ось такого пристрою. Допомогою інструменту CRUB оберемо ту частину, яка буде відображатись на екрані цього пристрою, та встановимо ще один макап в майбутній дизайн вашого інтерфейсу або сайту. Непотрібні елементи ми видаляємо та якимось образом встановлюємо у інтерфейсі. Звичайним є використання іконок стандартних при формуванні якихось списків, які присутні на кожному проєкті, зважаючи на те, якого плану це проєкт. Отже, в наступному ми скористаємось плагіном, який містить бібліотеки стандартних іконок. Цей плагін має назву Iconify. Якщо він не встановлен,
Будь ласка, зайдіть до ком'юніті. Та за допомогою пошуку знайдіть та активуйте цей безкоштовний плагін, що містить іконки. Отже, після того, як ви його встановите, можливо буде користатись безліччю бібліотек, які є в наявності. Також в описі ви побачите, що крім іконок, там є і емодзі та інші графічні елементи. Велика безліч бібліотек от Google Material Design та от інших виробників, які минуле десятиріччя створювали різноманітні елементи графічних інтерфейсів. Ви маєте змогу зайти до любої бібліотеки та побачити каталогізатор, за допомогою якого ви маєте змогу фільтрувати відображення типів іконок та графічних елементів. За допомогою пошукової строки згори ви маєте змогу задавати контекстний пошук. Як ви бачите, широкий функціонал дозволяє орієнтуватись у цих елементах дуже вільно. Та додавати потрібні елементи відповідно до ваших дизайнів практично миттєво. Отже, беремо у бібліотеці елементів потрібний знак та додамо його до нашого дизайну. Цей знак можливо масштабувати як звичайні елементи векторні, та також ми маємо змогу змінювати кольори для цих елементів за допомогою поля налаштувань праворуч. Отже, обираємо потрібні кольори та встановлюємо іконки відповідно до ваших дизайнів. Додамо текстових блоків та опишемо, що за допомогою цих плагінів, які ми розглядали на цій лабораторній, можливо буде додавати. Отже, по-перше, ми додавали плями, які генерувались випадково. Змінимо колір, оберемо відповідні розміри, заливки, за потребою обводки та ефекти, наприклад, падаюча тінь, Drop Shadow, задамо відповідні характеристики для цієї падаючої тіні, тобто колір тіні, її прозорість, її згладження. Та на базі створеного налаштування запишемо ось ці налаштовані елементи текстового блоку до текстового стилю. Для цього напротив текста натискаємо 4 крапки, клікаємо на плюсик та створюємо новий текстовий стиль, який буде містити це налаштування. Наприклад, дамо йому назву заголівок 1. Далі, користуючись цим стилем, ми додамо інші пункти. Наприклад, ми додавали макапи з бібліотеки. Отже, ми описуємо цей елемент. Дивимось, щоб цей стиль було застосовано до наших
текстових блоків в бібліотеці стилі, якщо стилі декілька, можливо між ними перемикатись або відсоєдиняти цей зв'язок відповідною кнопкою. Ми це розглядали на попередній лабораторній роботі. Також ви бачите, що є деякі бібліотеки, які можливо підключати до спільних документів. У моєму випадку це кольорові бібліотеки. Отже, здублюємо за допомогою клавіш Alt перший елемент. Здублюємо іконку та опишемо наступний плагін, яким ми користувались. Це додавання іконки. Плагін, який містить бібліотеки іконок. Та останній елемент, який ми використовували, це було додаття фотографій із Unsplash. Але ми зараз бачимо, що є безліч цікавих плагінів, наприклад, плагін Wireframe, який містить макетування елементів відповідно від ваших потреб майбутнього дизайну. І можливо користуватись для того, щоб дивитись, яким чином встановлюються стандартні елементи у різноманітних пристроях, у різноманітних варіантах сайтів або якихось додатків. А також ми маємо змогу, наприклад, використовуючи FigMotion, додавати до наших елементів анімаційні частини. Наприклад, створимо із елементів еліпсів щось на кшталт обличчя якогось хребачка та спробуємо його анімувати за допомогою плагіна FigMotion. Отже, відкриємо цей плагін. Та ви побачите, що ці три еліпси, з яких ми створили обличчя, вже тут додано. Нам потрібно анімувати якийсь з них. Тобто, по-перше, ви обираєте потрібний еліпс та встановлюєте на шкалі часу показчик ключового кадру у відповідну позицію. Далі ви зміщуєте позицію цього елементу на холсті та у часовій шкалі змінюєте, встановлюють новий ключовий кадр. Тобто праця з цим плагіном, якщо ви монтували відео в інших додатках, вона ідентична. У вас є ключові кадри, є шкала часу, і ви створюєте анімацію таким самим методом. Можливо, за допомогою вивода отримати документ відео в форматі MP4, як ви бачили. Є плагін, який дозволяє у текстовий блок додавати текст, який генерується автоматично. Щоб не замислюватись над тим, як буде виглядати ваш дизайн, якщо ви додасте текстові блоки, цей плагін дуже швидко дозволяє нам заповнити ці текстові блоки на відповідним наповненням за допомогою генератору.
У попередніх лабораторних нам, не використовуючи цей плагін, було потрібно відкривати якісь документи, копіювати текст та вставляти його до дизайну. Цей плагін теж пошвидшує концептуальний макет вашого дизайну за потреби. Отже, ми побачили, яким чином можливо суттєво прискорити працю з дизайнами, використовуючи додаткові плагіни у Figma. Отже, у якості завдання вам необхідно створити документ 1600 на 900, підписати відповідним чином, встановити відповідні плагіни, додати із плагінів плями, додати із плагінів зображення, додати макапи на підставі цих плям з зображеннями, додати іконки, та створити власну композицію відповідним чином. Дякую вам за увагу, нехай вам щастить, на все добре!